«Енергія вогню» – так називається виставка сумського художника Івана Гапоченка, яка проходить вже вдруге у Чернігові. Творчість митця вирізняється власною художньою манерою. Характерні ознаки його стилю здебільшого виявляються у пейзажних композиціях. Олійний живопис в основному. Я займаюся і графікою, але тут я представляю олійний живопис. Процес відбувається по-різному. Буває, що десь непредсказово появляється катомисль, десь щось побачив, десь щось у кінофільмі, книжку прочитав. Із життєвого свого досвіду і вже потім появляється тема, а потім вже композиція і так от я працюю. На виставці представлено понад 40 робіт. Картини справляють враження поліфонії барв. Уміння володіти кольором у поєднанні з різними способами нанесення фарб становить особливість творчого почерку митця. Він пише як дрібним окремим мазками, так і широким вільним пензлем. Завжди я намагаюся зробити не просто пейзаж, заради чого і сам не знаєш, а пейзаж з якимось текстом, з якоюсь думкою, щоб глядач став хоча б на хвилинку. Це вже успіх, коли глядач став і подумав. Усі пейзажі митця сповнені ліризму. Художник вміє схоплювати своєрідні відтінки природи, залежно від географічної широти, погоди, пори року. Побачити експозиції живописних пейзажів можна до 15 травня у виставковій залі Спілки художників України.